я погана акторка, а ти погана адвокатка. Ми опинимося на вулиці. І це чудові новини. Національна поліція Франції. Ви ходили до Монферана додому? Так. Він мертвий. Його вбили? А вже ж, його раптова смерть – найяскравіша мить мого життя. Месьє Монферан виліз на мене. Мадмуазель. Він брудний кнур. Їй дадуть 5 років? Не обов'язково. Законний захист. Тож це зробила я. Ви зізнались. Я найщасливіший чоловік. Я теж. Тобто жінка. Роками жінки безтурботно нас знищували. Чи можливо, щоб у 35-му році жінка сама будувала свою кар'єру та життя на засадах рівноправ'я? Життя здається геть іншим тепер. Ого, твій злочин творить дива. Для мадмуазель Верді. О, ще. Я так і не наважилася убити чоловіка, якби ж я тільки знала. Мій злочин зводить жінок з розуму. Вітаю, лялечки. О, така розкіш. А який халат? Приберіть свої руки. Я заслуговую якоїсь поваги. Злочинці, що вдають невинних, це так нудно. Навіть невинних, що заявляють про свою вину, я просто шаленію. Можливо, я втрачаю своє чуття добра і зла. Мій злочин. Фільм Франсуа Озона.